У зоні АТО за минулу добу двоє наших бійців поранено, ще один дістав бойову травму, бойовики атакували 12 разів, наші армійці 9 разів відкривали вогонь у відповідь. Напружена ситуація на Луганському напрямку, особливо у районі Троїцького, Катеринівки, Новоолександрівки та Лобачевого. На Донецькому напрямку Гарячі неподалік Павлополя. Неспокійно і на окупованих територіях, там бойовики не можуть поділити владу. Як справи в Луганську, де була спроба так званого державного перевороту? Розповість наш кореспондент Денис Розенков, він з нами наживо. Денисе, доброго ранку, вам слово. Доброго ранку, Анастасія. Починаємо знову з Луганська. За останніми новинами ситуація тут дещо змінилася. По-перше, напередодні перед відеокамерами місцевих телеканалів з'явився сам лідер самопроголошеної республіки Ігор Плотницький, який демонстративно провів нараду із представниками свого апарату. Він заявив, що зараз у Луганську відбувається спроба захоплення влади колишнім міністром МВС Ігорем Корнетом. При цьому, за його словами, такий собі державний переворот зараз підтримується бойовиками із сусідньої такої ж псевдореспубліки ДНР. Одразу ж у мережі з'явилося і відео, на якому видно, як співробітники Генеральної прокуратури, так званої ЛНР, покидають приміщення під дулами автоматів. Інтерв'ю місцевим та російським телеканалам дав і лідер заколотників Ігор Корнет, який заявив, що зараз у квазі-республіці йде пошук українських диверсійних груп, які, за його словами, проникли у керівництво ЛНР. Достатньо багаточисленні агенти впливу українських спецслужб, які проникли глубоко проникли, я хочу сказать, в органы власти нашей республики. В этой ситуации нам помогает наш дружественный народ и наши дружественные органы правопорядка Донецкой Народной Республики. Тим часом луганські бойовики у соціальних мережах поширюють відеозвернення до керівництва ДНР із проханням ввести додаткові війська до міста. Маємо звернення одного з таких ватажків-терористів із доволі красномовним прізвищем. Александр Владимирович, прошу вас взять под свое руководство Луганскую Народную Республику, чтобы реализовать идею 2014 года создания Новороссии. Між тим, як повідомляє Державна прикордонна служба, із початком перевороту у Луганську лінію розмежування із підконтрольною Україною територією перетнуло вже понад 38 тисяч осіб. Більш детальну інформацію про це дивіться у нашому вечірньому сюжеті. На цьому у мене все. Анастасія. Я вам дякую, Денисе. Це був Денис Розенков, наш кореспондент, який розповів про ситуацію в окупованих районах Луганської та Донецької областей.